І досі не розкритим лишається вбивство журналіста Павла Шеремета. Він, уродженець Білорусі, мав російське громадянство. З 2012-го жив в Україні, працював, зокрема, у виданні «Українська правда». 20 липня 2016-го машина, за кермом якої він був, вибухнула. Слідство встановило, до дна автівки прикріпили саморобний вибуховий пристрій, яким керували дистанційно. Ані замовників, ані виконавців вбивства й досі не затримали. Під час прес-конференції у лютому 2017-го голова Національної поліції Сергій Князь повідомив, на вилучених відеозаписах знайшли людей, що були причетні до вбивства.